Нагадаю, час новини на відкритому. Як завжди у цій порі для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться далі у випуску. 3 місяці без грошей. У Дніпрі працівники заводу металоконструкції вимагають від дирекції підприємства власну зарплатню. Лікарняні по-новому. У Мінсоцполітики хочуть, аби 100% від зарплати за час хвороби отримували лише ті, хто має 20 років стажу. Ані дороги, ані маршруток. На Дніпропетровщині приміські автобуси відмовилися заїжджати в село через ями в асфальті. За $300 з молотка дніпровський художник продав картину, яку написав після того, як на його автівку впав кіт. І про це та інше більш детально. 4 мільйони гривень – стільки заборгував своїм співробітникам завод металоконструкцій «Укрсталь Дніпро». Людям не платять зарплату вже 3 місяці, а декому і по півроку. І так сьогодні зважилися протестувати. Всім колективом зібралися під стінами заводу і заявили, більше на роботу не вийдуть, доки їм не віддадуть всі їхні кревні. Занимаю своей мамы с пенсии, у которой 3000 это, пенсии. Я у нее беру деньги. Не могу доехать. Говорю, мама, дай денег, потому что не могу доехать. Я избегаю коменданта дома, потому что она у меня просит деньги, погашение это, задолженности за квартиру. Ну что это? Постоянно на подаянні там. У такому відчаї понад 150 співробітників заводу металоконструкцій «Укрсталь Дніпро». У середньому кожному з них підприємство завинило 50 тисяч гривень. Люди кажуть, зарплатню не бачать 3 місяці. Іноді говорять, їм дають по кілька тисяч гривень. Комусь більше, а комусь менше. Відтак у більшості борги за комуналку та мінуси на кредитках. Тож замість працювати – протестують. Скільки ж можна мовчати? Мені гроші треба, мені немає. На дорогу, на хліб мені нету денег, на комуналку. На даний момент у мене зараз задумано 48 тисяч тільки за 2 місяці, не вважаючи марта. Ми требуємо повного погашення задовженості перед працівниками заводу, виплата компенсації согласно утвердженим індексам, повищення цін. Грошей співробітники заводу не бачать, бо держава затримує оплату свого замовлення. Зокрема, металоконструкції для Запорізького мосту, пояснює гендиректор підприємства Ігор Ягупов. Задолженість ми плануємо закінчити по факту виконання вот цього проєкту мосту. У нас зараз йде в завершающей стадии уже 18-е сооружение. Если мы его заканчиваем в апреле месяце, то в этом случае у нас есть возможность погашения полностью всей заработной платы. Поки ми писали цей сюжет, мітингувальникам почали виплачувати гроші за лютий і частину березня. Та такі затримки зарплати для працедавців можуть закінчитися в'язницею, говорить адвокат Станіслав Ліфлянчик. Пояснює, завинили тут керівники заводу. Либо брать кредиты, рассчитываться со своими сотрудниками, выплачивать им заработную плату, искать другие заказы, закрывать кредиты и судиться со своим должником, который не выплатил деньги. Вариант номер второй – это уходить в процедуру банкротства, начинать санацию, распродавать имущество, за счет имущества выплачивать деньги своему самому первому и самому важному кредитору – это работникам. Якщо керівництво не може впоратися з боргами, то працівники не повинні чекати, каже адвокат. А письмово вимагати – виплатити свої кревні. Якщо не допомагає – звертатися до інспекції праці, правоохоронців та суду. Бо через терплячість українців, наприклад, тільки у 2020 році їм заборгували зарплату на понад 520 мільйонів. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Не заїздитимуть у село, бо погана дорога. Так вирішив перевізник на маршрутах Новомосковськ-Карнусівка та Новомосковськ-Привільне. Каже, дорога в селі Голубівка вкрита ямами, через це автобуси постійно ламаються. І поки шлях не відремонтують, маршрут прокладатимуть на круги. Таким чином, без громадського транспорту поруч із домом залишилися кілька тисяч жителів. Вони скаржаться, тепер не можуть дістатися ані до райцентру, ані до іншого населеного пункту.
Глибокими ямами на велосипеді. Так 80-річна Єлизавета Антонівна змушена діставатися центру села. Раніше, каже, маршрутка курсувала прямісінько під її будинком. Окрім цього, жінка часто їздила до Новомосковська, до сина та онука. Тепер, говорить, сидітиме вдома, бо ходити не може. Болять ноги. Просто я не можу піти, та й все. Я не можу нікуди. Якщо не поїду, пішки не піду, а наймати мене нема за що машину. Аби дістатися автобусу, людям треба пройти пішки зо 5 кілометрів. Транспорт перетинає центр населеного пункту. Там пролягає траса Харків-Симферополь. А ось околицями ніхто вже не їздить. Прекрасний один день, да, 30 числа марта, 30 марта. Ще навіть вечором, коли маршрутка повернулася в АТП, ніхто нічого не знав. А потім вже по дзвінку було сказано, що 31 марта вивісять об'явлення про те, що маршрут з 1 числа не буде ходити. Тобто, якщо б нам дали хоча б місяць, якщо б перевозчик сказав, що так і так, люди, робіть щось, да, ми б почали діяти раніше. А так, звісно, от в 1 числа все, маршрут не приїхав вже сюди. Водії та перевізник в один голос кажуть, міра вимушена, тож тепер їздять об'їзною дорогою. Мовляв, там асфальт кращий. Дорога просто ужасна. Ламаємося дуже часто, з'їжджаємо, ремонтуємося. Їздити просто невозможно. Сразу сделают асфальт, мы с радостью туда приедем и будем работать дальше. Из-за состояния такого дорожного покрытия автобусы выходят из строя, часто и слезли с линий, и это же все в первую очередь вливается в финансы. То есть мы вынуждены больше ремонтировать, чаще, дороже. Я понимаю людей, но в то же время, если, не дай бог, что произойдет, все ж претензії к перевозчику. Ми ж їх везем по этих дорогам. Ями на дорозі тут з десяток років, як мінімум, кажуть місцеві, ба навіть і ремонту шляху не пам'ятають. Вулицею їздять вантажівки та елеватори, що руйнують покриття ще більше. Це дороговартісний ремонт, навіть ямочний, для нашого ГТ, це непосильна ноша. Дана дорога, вона потребує капітального ремонту. Це вже, ну, ямочного ремонту, вона, можливо, потребувала роками десь колись, хоча б якісь там 5-7 назад. Але я знаю, колишній староста, голова, вони зверталися до району, мені так зазначили, що неодноразово зверталися. Ну, на жаль, уваги ніхто не приділяв даній дорозі. Ця дорога на балансі обласної служби автодоріг. Постанова Кабінету міністрів 122 від 17 січня 2021 року, на жаль, не передбачено фінансування цієї дороги територіального значення. Спочатку треба, щоб ми провели проєктування цієї дороги. Для того, щоб провести проєктування дороги, нам потрібно, щоб на цей захід були виділені гроші. Тому зараз ми просимо голови об'єднаної територіальної громади, щоб він знайшов ці гроші в громаді, бо це перше питання від громадськості повинно йти. Та навіть якщо гроші таки знайдуть, аби розробити проєкт та, власне, відремонтувати дорогу, потрібен час, скільки чиновники сказати не можуть, а поки люди продовжать ходити пішки, а водії обминатимуть проблемний шлях. Вікторія Журавель, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 19,5 тисяч нових випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні за минулу добу. 464 випадки стали летальними. Одужали понад 10 тисяч українців. Найбільше хворих у столиці – Харківській, Львівській, Хмельницькій, Одеській та Донецькій областях. Такі дані Міністерства охорони здоров'я України. В антилідерах залишається і Дніпропетровщина. У нас понад 1000 нових інфікованих, найбільше у Дніпрі – 389 недужих. Всього підтверджених випадків по місту 46 316. Одужали 39 637 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5408 пацієнтів з ковід. На стаціонарному лікуванні – 1271 пацієнт. Вже 12 із 9 квітня список червоної зони в Україні поповнять Хмельницька та Запорізька області. Крім того, з 10 квітня посилює карантинні заходи й Харків. Наразі роботу ресторанів та торгівельних центрів у місті не припиняють, однак обмежують. Нагадаємо, якщо 13 регіонів, тобто більшість, опиняться у червоній зоні, уряд таки запровадить жорсткий локдаун по всій країні.
Стріляли по колесам. На Дніпропетровщині поліціянти затримали водія Добешира, з яким гналися аж із Донеччини. За даними правоохоронців, чоловік був під кайфом, тож мчав чимдуж поблизу селища Шевченко Донецької області. Там він врізався в автівку і втік з місця ДТП. Далі історія нагадувала цілий бойовик, адже чоловік проігнорував прохання правоохоронців зупинитися і в Покровську, не зважав навіть на постріли копів. Відтак наздогнати порушника вдалося аж в Павлограді. Втікач – 43-річний мешканець Сєвєродонецька Луганської області. На підставі статті 46 закону України про поліцію поліцейські застосували вогнепальну зброю, здійснивши декілька пострілів по колесах транспортного засобу. Однак навіть з пробитими шинами водій все ще не припиняв рух. Лікарняні по-новому. Міністерство соцполітики оприлюднило для обговорення законопроєкт, який змінює умови надання допомоги при тимчасовій непрацездатності. Зокрема, у проєкті пропонують оплачувати перші 10 днів лікарняного за рахунок роботодавця і тільки з 11-го виплати робитиме фонд соцстрахування. Чинне ж законодавство передбачає, що роботодавець платить лише за 5 днів. Окрім цього, якщо нововведення затвердять, 100% заробітної плати в разі відсутності через хворобу отримуватимуть лише ті, хто має 20 років стажу. Нині ж для 100% виплати достатньо 8 років. Також пропонується проєктом закону ввести так званих лікарів спеціальних, які будуть здійснювати перевірки законності, обґрунтованості медичних висновків, які, на підставі якого видавався сам лікарняний листок. Якщо буде визнано необґрунтованим, то в подальшому фонд буде стягувати ці кошти із роботодавця, виплачені із працівника, і за несвоєчасне повернення коштів буде передбачена відповідна пеня. На батьківських форумах Дніпра у соцмережах не вщухають дискусії щодо змін у системі середньої освіти. Звичні загальноосвітні заклади у Дніпрі зникнуть вже до 2027 року. За новим законодавством, замість них буде створено три окремі ланки – це початкова школа, гімназія та ліцей. Учні середніх класів матимуть можливість отримувати профільну освіту за власним вибором, а ліцейні класи максимально наблизять до наукової діяльності. Для чого це все потрібно, у студії відкритого розкаже заступниця начальника управління освіти гуманітарного департаменту Дніпровської міськради Олена Яковенко. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю. Ну і, власне, чим зумовлена така освітня реформа, яка ж її головна мета? Реформа ця прописана вимогами чинного законодавства, закон про освіту, про повну загальну середню освіту. Ну і є логічним продовженням саме філософії концепції «Нова українська школа». Ми говоримо про те, що дати дітям можливість саме обрати собі подальше навчання у профільній школі за здібностями, за своїми нахилами. Тобто, наприклад, якщо раніше ми в рамках однієї школи, одного класу, ну, не можемо дати широкий вибір дітям того ж профілю. Він один. І по кількості бажаючих ось так і обирається профіль. То тут уже передбачає реформа, що в рамках одного закладу освіти, тобто ліцею, уже буде не менше 4 профільних класів. І діти, які прийдуть у ці старші класи, вони зможуть обрати той профіль, який ближче до їх уподобання нахилів. Чи існує остаточний перелік саме от тих закладів, які будуть перепрофільовані у Дніпрі, і який кінцевий строк формування оновленої мережі? Уже на 1.09.2024 року усі заклади нового типу повинні стати як окремі юридичні особи. Говорячи про орієнтовну мапу, вона дійсно є. Уже прописано, як ми пропонуємо ліцеї, гімназії і так далі. Ну, от, наприклад, ось такі подібні мапи є у нас на сайті департаменту. Я взяла просто один-два варіанти для того, щоб побачили, що ми намагались, звичайно, створити мапи так, щоб у мікрорайонах були хоч по ліцею. Але остаточно, зрозуміло, цей перелік уже буде затверджений міською радою як засновником. Ну, орієнтовно квітень. От якщо батьки вже записали дитину до першого класу певної школи, а вона, виявляється, буде гімназією, що робити в такому випадку? Якщо гімназія, то все нормально.
вчаться, продовжують до 9 класу, а вже після 9 будуть думати, куди, в який ліцей, чи то профтех освіти, заклад вступати. А якщо говоримо той заклад, який буде ліцеєм, от таких у нас на сьогодні 24, які не набиратимуть перший клас, то тут треба зорієнтуватись відповідно до мікрорайону, до території обслуговування. На сайтах закладів освіти ці списки уже вулиць є. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями будуть перепрофілювати заклади? Чи вони існують взагалі, ці критерії? Не критерії, а вимога навіть. Це не менше 4 класів на паралелі у старшій школі. Тобто ми розуміємо, це мінімум 12 класів, а це вже навіть не 12 навчальних кабінетів. Це окремі лабораторії, це окремі природничі дисципліни, гуманітарні і так далі, в залежності від профіля, які вже будуть, але вважаємо, що треба, щоб декілька було профілів, щоб дітям краще зорієнтуватись. Тому тут навіть не 12 навчальних кабінетів потрібно. І дивимося на приміщення, на кількість навчальних кабінетів, які є у закладі. Тобто, перше, дивимось приміщення, ліцензійний обсяг. Далі уже орієнтуємось. Крім цього, в мікрорайоні, як я вже сказала, не є це вимогою закону. Але, щоб дітям була можливість все ж таки ближче додому, до місця проживання. Ну і педагогічний склад аналізували, результативність участі в ЗНО. Пані Олено, дякую, що завітали до нас сьогодні в студію і поговорили про таку важливу тему. Дякуємо вам за запрошення. Нагадаю, що сьогодні в гостях у нашій студії була заступниця начальника управління освіти гуманітарного департаменту Дніпровської міськради Олена Яковенко. Говорили про те, як буде впроваджуватися реформа середньої освіти у Дніпрі. Тільки за перший тиждень 150 заявок на Дніпропетровщині продовжується відбір на талант-фест «Зефір». Проявити себе можуть танцюристи, вокалісти, музиканти, а також артисти оригінального жанру. Головна новація цьогорічного фестивалю – перший тур проходить у форматі онлайн до 20 травня. Другий проведуть очно у вересні, який завершиться нагородженням та святковим гала-концертом в грудні. А також щонеділя через соцмережі Instagram та Facebook проходять конкурси, учасники якого отримують цінні призи. Так, цього тижня конкурсанти можуть не тільки потрапити до кабінету очільника області, але й навіть спробувати тимчасово виконати його обов'язки. Для цього треба креативно зобразити будівлю Дніпро-ОДА. У вас є ще час подати заявки до нашого фестивалю і стати новою зіркою Дніпропетровщини. Умови і додаткова інформація по нашому фестивалю «Зефір» є на сторінці Instagram або на сайті обласної адміністрації, або на сторінці Facebook. Вона називається, сторінка називається «Зефір Дніпро-ОДА». Доторкнутися до прекрасного та дізнатися більше про культуру і життя ромської спільноти у Дніпрі до Міжнародного дня ромів в історичному музеї презентували виставку картин відомого ромського художника із Закарпаття Тиберія Йонаша та його вихованців. Переглянути експозицію змогли і журналісти відкритого. Про культурне життя ромів – пензли. У захваті від соковитих кольорів дніпрянка Тетяна, яка завітала на виставку, каже, найбільше вразила картина «Ромка з гітарою». Проникновенний погляд, який дивиться непосередньо в глибину твоєї душі і достає все ізнутрі. І ти відчуваєш свободу, яка десь в глибині тебе спрятана. Автор картин – ромський художник із Закарпаття Тиберій Йонаш та його учні. Через карантинні обмеження вони не змогли приїхати, однак мають надію, що ці полотна допоможуть відвідувачам подолати етнічну дискримінацію та дізнатися більше про ромську діаспору та її традиції. Дуже важливо про це казати відкрито, казати про той геноцид, який відбувався в Україні.
Україні, коли було знищено під час Другої світової війни 50% ромів в Україні. І я вважаю, що такі заходи, вони дуже потрібні. І вони потрібні не тільки ромам, а вони потрібні нашому суспільству. Організатори кажуть, виставка сьогодні не випадкова. Адже саме 8 квітня 2021 року 50-й ювілей першого Всесвітнього ромського конгресу в Лондоні. На ньому були прийняті історичні рішення для ромів. Згодом цей день визначили як міжнародне свято. Картин представлено всього 50. Це 22 картини самого художника, от які ми можемо позад мене побачити, і також 28 картин його учнів, дітей, тобто ті, що працюють його в цій художній школі. Відвідати виставку дніпряни можуть до 22 квітня у будь-який день з 11 до 17 безкоштовно. Ба більше, можна придбати будь-яке полотно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Випий каву, знайди хвостатого друга. Таку акцію запустили в одній з кав'ярень Дніпра. Впродовж місяця в закладі продаватимуть каву в стаканчиках з історіями тваринок, з притулку, яким потрібен господар. А кожен з відвідувачів може не тільки забрати чотирилапого, а й допомогти іншим тваринам фінансово. Більше розкаже Дар'я Пшенична. Це Поліна. Вона дуже ніжна, лагідна дівчинка. Вона шукає господаря. Вже довгий час в нас у притулку перебуває. На жаль, люди лякаються того її віку і не хочуть її брати. Хоча вона дуже-дуже класна і дуже мріє потрапити у родину. Вже декілька років Поліна мешкає у притулку «Вірність», таких як вона тут ще зо півсотні. Чорно-білий песик, то є Араміс. Араміса привезли до нас на притримку, але, на жаль, сказали на тиждень, потім на місяць, потім. А він так залишався, і його так і кинули в притулку, його не забрали. Волонтерка Наталія Хвиль каже, до притулку тварини потрапляють часто. Втім, нові господарі за ними не поспішають. Це не дешево обходиться. Собак у нас 50 наразі і дуже багато потрібно корму для їхнього утримання. Також ми піклуємося про здоров'я наших підопічних, тому слідкуємо за обробками, вакцинацією. Знайти нового господаря пухнастики відтепер можуть і завдяки каві. Притулок разом із однією з кав'ярень Дніпра запустили акцію «Випий каву, знайди друга». Дніпрянин Віталій щодня перед роботою бере каву з собою. Та сьогодні натрапив ще й на цікаву акцію. І зараз у нас проходить сумісна акція з організацією «Вірність», яка направлена на те, щоб тварини, що живуть в притулку, змогли якнайшвидше знайти свій дім. Якщо немає можливості взяти тварину додому, можна допомогти фінансово. Віталія така ініціатива зацікавила. Каже, замислився про допомогу. Багато людей ходять пити кофе, а таким способом можна донести такий посил. І люди хоча б будуть знати, куди і кому допомагати. К сожалению, взяти себе додому не можу, але фінансово можу допомогти. Аби привернути увагу відвідувачів до акції, наліпки із фото чотирилапих розмістили і на стаканчиках. Зараз у нас є 4 віда наклеїк з фотографіями 4 різних собачок. І крім фотографії собачки і клички, є ще предложення, це небольша історія о житті цього животного. Також, крім фотографії клички, є номер карти приюта. Купити каву з собою та отримати можливість допомогти хвостатому другу зможе кожен протягом місяця. Дар'я Пшениша, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Кіт-супергерой, кіт-гелікоптер та кіт-винищувач. Дніпровський художник Тарас Білоус продав квартиру з летючими пухнастиками. Чоловік написав її після того, як на його автівку із 6-го поверху рухнув чотирилапи та розбив лобове скло. Художник виставив роботу на аукціон у соцмережі. За картину з історією протягом тижня змагалися аж 22 претенденти. Куди відправиться полотно та як зараз почувається кіт-летун? Дивіться далі в сюжеті. Мені подобається. Картина навіть краще, ніж я очікував.
Пан Михайло по картину приїхав із Києва, хоча сам родом із Дніпра. Каже, кіт літун дуже схожий на його чотирилапого улюбленця на прізвисько Всесвіт, скорочено Вселя. Сам люблю котів і, більше того, подобалася сама історія, так як мало владеть только картина, еще интересно, чтобы картина была с историей. Очень понравилось, что человек не начал требовать ничего с женщиной, не начал винить кота, что самое главное, наоборот, позаботился о коте, позаботился о женщине и решил так неординарно выйти из ситуации. Намалював картину дніпровський художник Тарас Білоус, вона має назву «Дніпровський котопад». На ній 6 летючих котиків – кіт-сфінкс, кіт-пілот, кіт-винищувач, кіт-гелікоптер та кіт з пропелером. А в центрі – суперкіт з молотом у лапі. Картину художник написав олійними фарбами. Суперкіт в такому вбранні, в нього є плащ і є такий молот. Тому що першим, кому я сказав, що в мене лобове скло просто розтрощив кіт, вони не повірили, кажуть, та ти що, та це молоток впав. На створення дніпровського котопаду художника надихнув випадок, який стався 3 тижні тому. Неприпарковане авто хлопця із 6-го поверху випав кіт та розтрощив лобове скло легковика, а сам пухнастик зламав лапку. Що розбите скло справа лапу хастого, Тарас дізнався від перехожих. Власник машини звернувся по відшкодування за розбите скло до господарки кота. Проте дістав від коша. Вона сказала, моєї провини тут немає, це автівка була припаркована в неналежному місці. Адвокати кажуть, відповідальність за своїх домашніх улюбленців несуть хазяї. Проте притягнути до відповідальності безвідповідальних господарів у таких випадках непросто. Якщо відповідач буде заперечувати належність тварини саме йому, і ця тварина не має паспорта, то буде досить складно довести відповідно, що це є власник і належний відповідач по даній справі. Писати заяву на власницю пухнастого хлопець відмовився, бо навіть частину грошей, що заробив на продажі картини, хотів віддати на лікування кота. Втім, власниця перестала виходити на зв'язок та відмовилася від спілкування. Відомо лише, що зараз літун повернувся додому та навіть пересувається, проте лише на 3 лапах. За картину хлопець виручив понад 8 тисяч гривень. Частину витратить на ремонт автівки, решту вже перерахував притулкам, які опікуються безхатніми тваринами. Олена Яргородська рятує 4 лапих та навіть облаштувала притулок у своїй квартирі. Наразі під її опікою 7 котиків та зо 2 десятки цуциків. Жінка каже, гроші витратить на облаштування нового вольєру для собак. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ось на такому котячому хеппі-енді я з вами і прощаюся. Бажаю вам гарного вечора та натхнення. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про наші сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе, котиків і хай щастить!